Цього року в рамках соціальних ініціатив президента пенсії збільшувалися 7 разів. Очільник обласного пенсійного фонду зазначає, на Сумщині цей процес пройшов вчасно і в автоматизованому режимі. 2 рази це пов'язано із підвищенням мінімального розміру пенсії, 4 рази підвищено пенсії ветеранам війни, інвалідам війни, учасникам бойових дій. І 1 разу це з підвищенням середньої заробітної плати. Ці підвищення дали змогу збільшити в порівнянні з минулим роком пенсію на 84 гривні. І зараз середній розмір пенсії становить 1394 гривні. У 2013 році суттєво зросли пенсії у ветеранів Великої Вітчизняної війни та інвалідів-учасників бойових дій. Зараз вони отримують не менше 2700 гривень. А через збільшення розміру мінімальної пенсії надбавки отримали чи не усі категорії пенсіонерів. Ви знаєте, що з 1 грудня мінімальна пенсія збільшилась до 949 гривень. Це дало можливість збільшити пенсію. Очільник управління окремо зупинився на цьогорічній реформі. Частину функцій пенсійного фонду перебрало на себе Міністерство доходів та зборів. Ми передали функції адміністрування єдиного соціального внеску Міністерству доходів і зборів. З 1 жовтня якраз єдиним соціальним внеском займається Міністерство доходів і зборів. Але ми працюємо разом, злагоджено. Передача пройшла організовано, конкретно, змістовно. Є у пенсійного фонду і проблемні питання. Сергій Грицай зазначив, що підприємства області мають великі борги перед установою. Загалом 286 мільйонів. Щоправда, цього року вдалося стягти з боржників 20 мільйонів гривень. Дмитро Сімоненко, В'ячеслав Кобаляков, АТВ.